деца ще предавам, да сме упражнени с Христо. Будьте национални истина, Господи, нови Твои имам. Алелуя. И нехи внимай, Господи, да живе, че дадем на Сумрът. Ми трябва наше сърце, да просто тук се бие. Напълни, напълни кожне сърце сегодня, Господи. Твои е присутност, Твои ми трябва, Господи. Нехай да те дай прозрение. Да хочем, Господи, да те Твои присутност. И побачи те рано, че си ми слава Твоя. И ми няма са образни, ми слава Твоя. Алелуя. Дух Святи, бъде нас правда. Ти е Дух правда, бъде нас правда. Алелуя, алелуя. Ми сегодня вибираем, Господи, вірити Тобі. Ми сьогодні вибираємо, Господи, слухати Твій голос, а не всі інші голоси. Ми вибираємо йти за Тобою, Господи. Вибираємо Тебе. І все над усім. Алілуя. Thank you.
шторма може прийти з піснею, тому що ти є наш Бог, ти є Бог самогутній, ти є Бог вседержитель, ти той, хто тримаєш нас в своїй руці, Господь, ти є непохитна скеля, ти ніколи не міняєшся, ти ніколи не захитаєшся, ти ніколи не змінишся, ти є вірний Бог, Господь, ми повністю довіряємося тобі, Господь, ми хочемо, Господь, і ми приймаємо рішення повністю покладатися на тебе, алелуя. Ми хочемо йти за тобою, Господь. Ми хочемо, Господь, мислити, як ти, Господь. Ми хочемо, Господь, робити, як ти. Ми хочемо ходити, як ти, Господь. Ми хочемо бути твоїм образом для цього світу, Господь. Халилуя. Ти достатньо для нас, Ісус. Ти достатньо для нас, Господь. Халилуя. Халилуя. Oh,
жертви Твоєї, ми обмиті крові Твоєї. Ми дякуємо Тобі, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь. Ми сьогодні піднімаємо наш голос до Тебе. Голос тяжить Тобі, Господь. Алілуя. Ми хочемо припасти до ніг Твоїх і знову подякувати Тобі. Ти є славний, Господь. Ти є вірний, Господь. Ти є добрий, Господь. Алілуя. Алілуя. Ми дякуємо за цю милість, яку ми маємо. На Твою благодать, Господь, яку ми маємо в Тобі, Ісус. Жертви Твої, Господь. Алілуя. Ми сьогодні піднімаємо наші очі на Тебе, Ісус. На хрест Твій, Господь. Звідки приходить, Господь, всі благословіння. Алілуя. Алілуя, Господь. І ми сьогодні хочемо, щоб наше життя, Господь, дійсно, воно було віддати все Тобі, Господь. Алілуя, щоб не були ми, Господь, а Ти був в нас. Ми хочемо сьогодні знову і знову покласти все перед Тобою, Господь. Ми визнаємо, що ми ніщо без Тебе, Господь. Все, що є добре, Господь. Все, що добре в нас є, це Ти, це від Тебе, Господь. Все від Тебе і для Тебе, Господь. Алілуя, ми благословляємо Твоє ім'я. Ти достойний, Ти достойний, Ти достойний, Господь. Царство Твоє, сила Твоя, слава Твоя, Господь. Слово Твоє вірне, Ти є вірний, Господь. Обітниці Твої всі вірні, Господь. Ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі, Ісус. Ми дякуємо Тобі, Дух Святий. Ми дякуємо Тобі, наш Небесний Отець. Алілуя, будь благословений, і нас і на віки. Алілуя. Brothers and sisters. Призиваю Боже благословення на вас в цьому домі, ви благословені. I'd like to call the blessing of the Lord upon you and I believe you are already blessed. Нехай Господь Бог благословить вас і вас стереже. May the Lord bless you and keep you. Нехай Господь Бог засяє на вас лицем своїм і буде милостивий до вас. May the Lord shine his face upon you and be merciful unto you. Нехай Господь Бог зверне на вас лице своє, дасть вам мир. Боже, May the Lord God turn his face toward you and give you peace. Щоб ви процвітали в благодаті Божій. That you will be able to flourish in the grace of the Lord. Алілуя. Алілуя. Я просто хотів би вас закликати сьогодні у присутність великого Бога. I'd like to call you into the presence of our great God. Наш Бог є великий Бог. Our God is a great God. Амінь. Amen. Наш Бог є всемогутній Бог. Our God is almighty God. І часто приходиться сказати віруючим людям: повірте великому Богові. And it often we must often say to the people that believe, trust and believe in the great God. І якщо ми дивимося на тих людей, які нас окружають, і думаємо, вони далекі від Бога, не вірують. If perhaps we look at people around us and we think that they don't believe in God. То давайте ми подивимося в своє життя, в своє серце. Let us look into our lives and to our hearts. Чи я вірую Богові? How do I believe God? Do I believe God? Чи я довіряю йому? Do I trust him? Ну, вірити, що Бог є, то і демони вірують, і тремтять навіть. To believe that God is exists and is, even demons believe and they tremble. Але вони не каються. But they don't repent. Вони не можуть зробити вже нічого для себе. They cannot change anything for themselves. А нам Бог дав велику милість. But to us, the Lord has given great mercy.
І я хотів би сказати, що ми повірили, що наш Бог великий. And we believe that our God is a great God. І він стоїть за своїм словом. And he stands behind his word. І тому я хотів би, щоб ми всі повірили, що це слово, яке ми читаємо, проповідуємо, говоримо, воно є живе, діяльне, за ним стоїть Бог. And therefore I would like you to believe that the word of God that we read and we preach, that this is a true living word of God. І він пильнує, щоб кожне його слово збулося. And God stands behind his word and he watches that every word of his would come to fulfillment. І я часто нагадую, що наш Бог святий. And I often remind us that our God is a holy God. Це означає, що як він святий, то його слово святе. It means if he is holy, then his word is holy. І, можливо, ви чули, що люди говорять і хочуть якось запевнити свою обіцянку і кажуть: "Моє слово святе". And sometimes when people talk and they want to confirm their word or their promise, they say, "My word is a holy word." Що вони мають на увазі? What do they mean by that? Не переступаю свого слова. That means I will not break my word. Але люди, по-різному може бути їхнє слово. But people's word may be different, they may break their word. Але Боже слово є вірне. But God's word is faithful. Бо він є святий. Because he is holy. І він стоїть за тим словом. And he stands behind his word. І він нічого нам не каже робити те, що ми не можемо робити. And he doesn't tell us to do anything that we are not able to do. І він нічого не каже нам робити те, що ми не можемо робити, що він нам не допоміг. And he's not telling us to do anything that we cannot do without his help. І він є помічник наш. Because he is our helper. Він дарував нам Духа Святого. He has given us his Holy Spirit. Який утішитель. He is the comforter. Наставник, керівник. He is the counselor and the leader. Наша сила і поміч. Наша мудрість і здібність. He is our wisdom and he is our ability. І сьогодні я знову хотів би ще звернутися до Слова Божого. And I'd like to read from the Word of God today. І далі ще де на що звернути увагу про це, що ми говорили з вами, про наш вибір. And to look further into the topic of our choices. Бо ми вже багато разів нагадували, що це так важливо. Because we mentioned many times that this is such an important topic. Що наше життя складається з великих виборів, рішень і з малих. Our life consists of big decisions, big choices and small choices. Але часто ці малі справи, вони наповняють наше життя і приводять до великих. But quite often the little things they fill our lives and they bring us to the big decisions. Або до благословення, або до прокляття. And they bring us either to blessing or to cursing. Ми часто, я думаю, це слово воно ріжить нам вуха, прокляття. Sometimes it's hard for us to hear that word curse. Прокляття – це протилежне благословіння. Curse is an opposite term to blessing. Якщо ти успішний, то прокляття, то ти не успішний. Що не почнеш, і воно не клеїться. If you are successful, it's a blessing, but if it's a curse, you are not successful. Whatever you start, it doesn't work out for you. Ну і так далі може продовжувати. And so on, we can continue. І тому Бог хоче, щоб ми були благословені. And God wants us to be blessed. Він хоче нас рясно благословити. He wants to bless us richly. Але він хоче, щоб ми приготовили той ґрунт, відкрили своє серце і життя своє. But our hearts and our lives have to be prepared. Our hearts have to be opened for that. Він хоче виляти свою благодать. Because he wants to pour out his grace. Він хоче нас благословити більше, як ми це розуміємо. He wants to bless us more than we even understand that. Ми його славили і казали: "Наш добрий Бог". When we praised him, we said, "You are our good God." Він наш добрий батько. He is our good father. Він наш Аба. He is our Abba. І він піклується про нас. And he looks after us, takes care of us. І він хоче виляти свою благодать на нас. And he wants to pour out his grace upon us. Але часто у благословенні, та як і у прокляті, є свої умови. But in order to receive blessing or curse, there are conditions for that. І ми так багато говорили на те, що Бог сказав: вибери життя.
And we talked about how God said, choose life. Вибери, щоб ти міг жити. So that you may live. Вибери благословіння. Choose blessing. А не вибирай смерть. Do not choose death. Бо він сказав, я даю перед вами життя і смерть. Because God said, I put before you life and death. Благословіння і прокляття. Blessing and cursing. І ти вибери благословіння. But you choose вибери blessing. Життя. Choose life. Він просить. He is asking us. Він дальше продовжує просити. He continues to ask us. І ви думаєте, що я тут би говорив, якби Бог це не сказав говорити. And do you think I would be continuing to preach this if God did not tell me to continue? Може, ви багато раз чули це. Perhaps you've heard this many times. Але сьогодні ще раз почуйте, що Бог вас любить. But today I would like you to hear again that God loves you. Що Бог не проти вас. That God is not against you. Що Бог за вас. That God is for you. Ісус Христос, Він нас не звинувачує. Jesus Christ, He does not condemn us. І Дух Святий нас не осуджує. And the Holy Spirit, He doesn't condemn us. Doesn't Він часто judge us. Може тільки докоряти, що ми покаялися. He may just confront us to, so that we can repent. Ісус Христос що? Помер за наші гріхи? Because Jesus Christ died for our sins. Воскрес для нашого оправдання. And He rose again for our justification. Це означає, що Він вознісся? This means that He rose again, сів по правиці Отця, ascended to heaven and sat at the right hand of God, на престолі слави, on the throne of glory, і Він вже заступається за нас. And He is our mediator. Це означає, що Він нас не осуджує, а заступається. It means that He does not judge us. He actually stands, mediates for us. І навіть як диявол тебе осуджує, а ти покаявся, то він заступається за тебе. And then he, when, even when the devil condemns you, but if you repent, Jesus stands before the Father for you. Він показує свої рани і кров. He shows His blood and His wounds. Я заплатив за твій гріх. I paid for your sin. Я тобі прощаю. I forgive you. Бо я це все переніс на собі. Because I've endured all this punishment on myself. Щоб ти був вільний. So that you can be free. І ось прочитаємо ще Слово Боже і ще пороздумаємо над ним. Let us read the Word of God and meditate upon it. Перше Послання до Коринтян, 10 розділ. 1 Corinthians 10, chapter 10. І 11 вірш. Verse 11. Усе це трапилося з ними. З ким? З попередниками нашими, з народом Ізраїля. Оце все, що написано в Святому Письмі про тих людей. Усе це трапилося з ними як приклади, а написане нам на науку, бо за нашого часу кінець віку прийшов. Now all these things happened to them as examples, and they were written for our admonition, upon whom the ends of the ages have come. Якщо колись хтось сказав, що вже близький прихід Ісуса Христа, if somebody said before in the past that Jesus Christ is coming soon, то наскільки сьогодні більше? How much sooner it is today? Наскільки сьогодні він ближче? How much closer is Jesus today? Наскільки наблизився кінець не світу? How much closer is the end, not of the world? Бо люди кажуть, кінець світу приходить. Because people say the end of the world is світ coming. Буде існувати. The world would continue to exist. Кінець того віку. The end of this age. Кінець Божої благодаті, спасаючої в Ісусі Христі, як сьогодні. The end of the saving grace of God, as we see it today. І в тому є якраз вся суть. And this is where the meaning is. І апостол Павло нагадує, що це трапилося з ними як приклади. And apostle Paul says that this happened to them as examples. А нам написано на науку, щоб ми навчилися. And so that we can learn from these examples. І багато в приповістях і взагалі людська мудрість говорить, що мудрий вчиться на чужих помилках. And a lot we read in a lot in Proverbs and that people wise people learn from somebody else's mistakes. І сьогодні я хотів би більше звернути нашу увагу на вибір, але з тої сторони
де люди негативно приймали це рішення. And today we'd like to see to look on the topic of choice, but where people had made the wrong decisions, the negative decisions. Минулих разах і минулу неділю ми більше говорили про тих людей, які правильно вибрали, зробили вибір. Last Sunday we talked about people that made the right decisions, the right choices. Ми говорили, які благословення прийшли. And we saw what blessing came upon them as a result of this. Ми говорили про мужа Божого Авраама. We talked about Abraham. Який послухався Бога і зробив вибір йти за Богом. Who listened to God and he made the choice to follow him. І пішов там, де він не знав. And he left and went where he didn't know. Це часто те, що Бог нам пропонує, воно не вкладається в людський розум і логіку. Sometimes what God offers to us does not fit into our logical mind. Бо наш Бог над усім. Because our God is above all. Він великий Бог. He is a big, great God. І він не робить малих речей. And he does not do small things. І він робить, хоче зробити життя, історію твого життя величною. And he wants to make the story of your life to be great. Історію твого життя славною. To be glorious. І я хочу часто сказати, що ми не поповзем. And I would like to say that we are not going to crawl. Та як свій час думав Ілія, що як би йому вже то закінчити. As Elijah was thinking at, in his time, how he, would he finish this? А Бог каже, я приготовив тобі огняні коні і огняну колесницю. But God said, I prepared for you the fiery chariot. Як ми будемо вірні Богу, будемо йти за ним, ті огняні коні, огняна колесниця приготовлена. And when we follow him, that fiery chariot and horses will be prepared. Наш кінець for us. Славний. And our end will be great. Бо Бог приводить до славного кінця. Because God leads us to a glorious end. Бог наш всемогутній Because Бог. He is an almighty God. Бог наш великий Бог. And he is a great God. Повір Богу. Believe him. Що його слово є вірне. That his word is true. Що він стоїть за ним. That his word is faithful and he Що він виконує behind його. And he fulfills it. Не дивися на обставини, на те, що є сьогодні. Do not look at the circumstances that surround you today. Якби Авраам подивився на це, то він би взагалі розчарувався. If Abraham looked at his circumstances, then he would be very disappointed. Жив, напевно, в осілому місці якийсь будинок був. He lived in a place where he had probably some kind of a house. А то пустиня, палатка. And he went into the desert, lives in a tent. І блукання по тій землі. And he is walking around on that, in that land. Можливо, те виглядає в твоєму житті. Maybe this is how your life looks like. Ти повірив Богові. You trusted God, you believed him. Ти хочеш йти за ним. You want to go follow him. Але ти дивишся, воно все виглядає якось, ну, сіро і... І не зовсім ти бачиш успіх в цьому. But everything looks so great and you don't see any success in it yet. Але якщо це Бог тебе веде і він тобі сказав, ти довіряй Богу. But if this is God who told you to go and he's leading you, then trust him. Я сьогодні хочу проповідувати і собі. I would like to preach to myself as well. Повір в живе великому Богові. Trust in the great God. Повір в його слово. Believe his word. Повір в його обітниці. Believe his promises. Повір його могутність. Believe in his power. Халелуя. Халелуя. О, слава йому. Слава йому. Як би хотілося, щоб Дух Святий відкрив нам. Який всемогутній наш Бог. How great our God is. Який віки створив всю вселенну. Who created all ages, who created universe. Який вітрами морю заборонив, вони затихли. Who commanded the wind and the sea and they became calm. Який просто чудесний Бог. He is an awesome God. Hallelujah. Hallelujah. Хочеться поклонятися такому Богові. And I want to worship a God like this. І Авраам прийшов до великого благословення. Abraham came to a great blessing. І не своїми ділами, а своїм послухом і вірою в Бога. And not with his actions, not with his deeds, but because of his obedience and his trust in God. Це було перше. This was the first thing. А за вірою йдуть діла. And then our actions indeed follow our faith. Як він повірив Богу. When he believed God. Став слухатися Бога. When he obeyed him. Він став діяти так, як Бог сказав. He started acting like God told him to. І тому
Не перші діла, а перша віра в Бога і послух Його Слову. So that our actions or deeds do not come first. А потім our faith and obedience to God, and then появляться діла віри. And then we will do the works of faith. Які Бог благословляє, які від Бога він любить це. Which God will bless and he loves those acts or our deeds of faith. І ті діла віри, вони прославляють Бога. And the works of faith, they glorify God. Бо ти бачиш, що це не ти. Because you see that it's not you. Це не від тебе. It's not from you. Це Бог. That this is from God. Це від нього. This is from him. Це він. This is him. І йому вся слава. And all glory is Hallelujah. To him. Hallelujah. І часто Бог так робить. And God does it very often like that. Щоб ми побачили, що ми не можемо. So that we can see that we are not able to do this. Щоб ми довірилися йому. So that we can trust him. Поклалися на нього. That we would put all our faith in him. І чим більші переживання, and the greater the trials, чим більша війна чи битва, the greater the our fight is, тим більша перемога. The greater is the victory. Тим славніші діла Божі. The more glorious are the works of God that are revealed. Але я хотів також, щоб ми подивилися на тих людей, які вибрали, зробили неправильний вибір. But let us also look at people that made the wrong choices. І прийняли невірне рішення. And they made the wrong decision. Які наслідки від того приходять? What kind of consequences followed? І я хотів звернути нашу увагу на як сказати, початок історії людства. And let us look at the beginning of the history of mankind. На, як називають, древню давнину. And into the ancient times. І це в Біблії навіть четвертий розділ. And книги even Буття, in the Bible it's only chapter 4. І тут описується історія про перших дітей Адама і Єви. And we read the story about the first children of Adam and Eve. Ми вже говорили, що Адам і Єва, вони зробили неправильний вибір. And we talked about the fact that Adam and Eve made the wrong decision. Ми про це нагадували вже. The wrong choice. І це привело до неправильних результатів. And this led to the wrong results. Якщо ти приймаєш неправильний вибір, ти прийдеш до неправильних результатів. If you make the wrong choice, you will come to the wrong consequences. Як ти приймаєш порожній вибір, воно приведе тебе до порожнього результату. If you make an empty choice, it will your results will be also empty. І ось ми бачимо тут, що слово Господнє, як воно чудово сповняється. And we see how the word of God is fulfilled in here. І я хочу нагадати, що часто кажуть, що сьогодні великий прогрес. And I would like to point out that today people say that there is great progress happening. Все помінялося. Now. Everything has changed. І якщо так взяти, то нам нема що вчитися від тих людей, які були жили там 5 тисяч років до 6, може. And if we think that way, then why should we look at people that lived 5 or 6,000 years ago? Але якщо ми подивимося, то ми бачимо, що прогрес, то людина йде в прогресі. But if we see в науці, в техніці, if we look at there's progress in science, in technology. Але її внутрішність, її склад, її сутність нічим не помінялася, як колись і тепер. The human, the inside, the human essence, everything that's inside has not changed from the very beginning. Тому ми можемо вчитися від них. And that's why we can learn from them. Та як Слово Боже каже, що ми вчилися, бо кінець віку приходить. And the word of God encourages us to learn because the end of the ages is coming. Щоб ми були мудрими і отримали благословіння. That we would be wise and receive blessing. Щоб наш кінець на тій землі був славний. So that our end on this earth would be glorious. Але якщо буде славне наше життя, то кінець буде славним. But if our life is glorious, then our end will be glorious. Алілуя. Нехай Бог поможе нам. May the Lord help us. І ось ми бачимо наслідки. And we see the consequences. Де Адам і Єва зробили неправильний вибір. When Adam and Eve made the wrong choice. Це пішло на їхнє покоління. And this fell upon their generations. І ми бачимо тут в 4 розділі Авеля і Каїна. And we see in chapter 4 of Genesis we read about Cain and Abel. Або Каїна і Авеля.
І ці два брати. Those are the two brothers. Вони одного разу принесли жертви перед Богом. They brought sacrifice before God. І Каїн приніс жертву від плоду землі. And Cain brought an offering of the fruit of the ground of the land. А Авель приніс від своїх перворідних отари та від їхнього олою. And Abel he brought from the first of his firstborn of his flock. And their fat. Я не намірений розбирати, що правильно, що неправильно. And this is not my point today to see what's wrong, what's correct, what's incorrect. І я навіть думаю, що не настільки важливо це було дар. But and I think that not the offering was not as important. Хоч Авель приніс те, що потім в законі все Бог наказав приносити. Although Abel brought whatever God later on told them in the law to bring. Але це стан серця. But this is the condition of their heart. І тому, як ми приносимо дар, це не тільки те, що видиме. So when we bring an offering, it's not only what we can see. А залежить, як Бог реагує від того, який стан нашого серця. But how God reacts to it, it depends on what the condition of our God, heart is. І сам Ісус зауважив про цю бідну жінку. And even Jesus, when pointed out about this poor widow, коли сидів там біля храму, when he was by the temple, і він каже, що та бідна жінка кинула дві лепти. And that poor widow who put two pennies in, бо він дивився, багаті кидали багато. Because rich people, they put in a lot. Але ця бідна жінка кинула дві лепти. But that poor woman, she only was able to do two pennies. Але він сказав, що вона більше всіх їх дала. But he said that she gave more than all of them. Бо вони давали від достатку, а вона віддала все, чим могла жити. Because everyone gave from their abundance, but she gave all that she had for living. Це говорить нам про це, що Бог дивиться на наше серце, на наш стан. This tells us that God also looks into our heart and our condition of our heart. І також, принагодні не хочу опустити, не бійся, якщо можливо треба віддати все. And even when God requires you to give everything, бо Бог нам дав все. Because God gave us everything. І на що ми не подивилися, те все Боже. And whatever we look at, it all belongs to God. І життя Бог дав нам. Our life belongs to God. І повітря дав нам. The air we breathe. І сонечко дає нам. The sunshine. І дощ посилає. And the rain. І земля зрощує плоди. And the earth which grows food. Ну куди ми не кинулися, все Боже. Whatever we look at, wherever we look, everything Амінь. Belongs to God. Слава йому. Amen. І тому, хто дав нам все, не бійся віддати все. And to him who gave us everything, don't be afraid to give everything. А саме більше він не хоче твого. He doesn't want anything of yours. Він хоче твоє серце, віддай йому. Most of all, he wants your heart. Give him your heart. І ніхто не буде жаліти, хто віддав йому. And nobody will regret giving him their life. Тому or their що heart. Він дає більше. Because he gives us much more. І не тримай те, що тебе не може тримати. And don't hold on to things that cannot hold you. Як я чув свідчення, один пастор говорив, бо жили дуже бідно. And I heard one testimony from a pastor that some people lived very poorly. Каже, наші навіть вікна в Америці. This was a pastor. Even their windows. Було скло побите, і навіть не було за що замінити. The glass was broken and we didn't have enough money to change it. І каже, я мав малу, дуже малу зарплату. And he made very little money. А жінка все питалася, ти десятину віддав? And his wife always asked if he gave his tithes and offering. Та яка десятина, я їду на заправку, за долар заправляюся на ту стару машину. And he said, what offering, what tithes? Було давно, тоді за долар можна було заправити. Go to the gas station and I fill up for a dollar for my old car. Як я можу дати? How can I give? Але потім, каже, пройшов час і час, все рівно мені не вистачає. And the time went by and I didn't have enough. Давай я віддам. And he said, let me give it. Те, що не вистачає. Give the things that I don't і have того, enough. Що не вистачає. From all those things that I don't have enough. І що?
Прийшло чудо Боже. And the miracle of God happened. Бог є великий Бог. Because our God is a great God. В всіх сферах життя. In all aspects of our life. Матеріальні, духовні, in material, in spiritual, in everywhere. Слава йому. Галилуя. І ось Каїн і Авель принесли ці жертви. So Cain and Abel they all brought the offerings. І тут каже, що Бог звернув увагу і прийняв жертву Авеля. And we read here that the Lord looked unto the offering of Abel. Ну так цікаво, коли ти читаєш чи говориш, і тобі приходить, ти згадуєш. And when you look and you remember. Бог нас так створив, що ми можемо піти назад. God made us so that we can go back. І ми можемо піти вперед. And we can go forward. І ми можемо мріяти. And we can dream. І це дуже потрібно мріяти, але з Богом, з Духом Святим. It's important for us to have dreams and aspirations, but with God and the Holy Spirit. Бо це, що ми мріємо з Духом Святим, воно стається. Because what we dream, what we aspire for with the Holy Spirit, воно стає реальним. Becomes real. Воно приходить в наше життя. It comes into our lives. Hallelujah. Hallelujah. Можливо, я відхиляюся, але я хочу давати Духові Святому, що він може хоче сказати тобі. I'm actually moving a little bit away from my topic, but I want to give room to the Holy Spirit. Бо я знаю, що я не маю для вас нічого, ні благословіння, ні слова. Слово є в Бога, благословіння є в Бога. Because I have nothing for you, not the word, not a blessing, but God has his word and his blessing. В цей останній час мені більше і більше я зрозумів, якщо Бог мене поставив тут, то він має план. But in these later times I understood if God put me here, he has a plan. І він мене вживає, благословляє не раді мене. And he blesses me not because of me. А раді свого імені. But because of his і раді вас, брати and і сестри. Of you, brothers and sisters. Він вас любить. Because he loves you. Він дав нам цю можливість. He gave us an opportunity. Бути в домі Божому. To be in the house of God. Оцінюйте це. Value it. Я не знаю, як буде далі. Because we don't know what чи ми знову не будемо так, як були. Whether we will be able to gather together. Дай Боже, щоб не було. May the Lord help буде us so that we will, the second way will not hit. О, Дух Святий, поможи нам цінити. О, Holy Spirit, help us to appreciate. Ви знаєте, що то така відповідальність моя і ваша. Because we have a great responsibility, you and I. Що тої неділі і того часу вже не повториш. Because this Sunday and this time will never be repeated. І то так, як календар є. It's like a calendar. І хтось відмічає дні. Somebody marks days on the calendar. І вже цей день відмічений. And when you marked off the day, все. That's it. Ми не повернемо. You cannot turn back. І то така відповідальність моя. And this is my responsibility. Щоб я не просто тут простояв і говорив. I would not stand here just а щоб я передав слово від Бога. But to give you the word of від God. Від його серця. From his heart. Для твого життя. For his, your life. Щоб ти був змінений. So that you will be changed. Щоб ти міг жити в славі Божій. So that you will be able to live in the glory of God. І щоб твій кінець був славний. And so that your end will і ми всі там зустрілися. So that we would meet і разом поклонялися живому Богу. Халелуя. Халелуя. І ось раді вас. And so it is for your раді sake, імені свого святого. And for his name's sake. Бо так я прочитав, що Бог благословив Давида ради народа свого. Because God, we read that God blessed David for the sake of his people. І як ви шукаєте Бога? So if you look seek як ви молитеся, God, if you pray, то Бог вживає. Then God will use you. Хто би то не був. Whoever it is. Незалежно від нашої навіть освіти чи досягне мудрості і так далі. Regardless of our education, of our talents or our wisdom. Бог вживає немудре, робить те слабе, робить сильне. God uses the weak and makes it strong. Халелуя, слава йому. Він спеціаліст на неможливому. He specializes in the impossible. Хвала йому. Praise хвала be йому. To him. І що я хотів згадати, те, що з минулого. And so let us remember things from the past. Коли я виростав в радянські часи, не було так літератури і все доступно, як сьогодні. So when I was growing up in the Soviet times, I didn't have access to literature like today. Але якимось чином десь проникала література духовна. But somehow there's some spiritual literature we received.
Ми вже нагадували не раз, що Біблія була дуже рідкісна і цінно її було придбати. The Bible wasn't accessible, wasn't available, and it was so hard to get it. Бо не було можливості, не було де її купити. There was no opportunity, there was no place to buy it. Першу Біблію мені привезла одна молода дівчина. The first Bible заходу десь в Чехословаччину їздила. Young girl, she went to the west in Czechoslovakia. Десь там вона її везла близько грудей. She kept it here and дуже заховала. She hid it. І я б отримав Біблію. And I received the present. Це була дорога Біблія. This was a very precious Bible. Але інша література проникала. But even some other spiritual literature. І там була, я пам'ятаю, була така картинка, що така жертва приноситься і дим одного розстеляється так по землі, а іншого, ну так би, Каїна розстеляється по землі, а Авеля він піднімається вверх. And so in one of those books when I was growing up I saw a picture that the offering of Cain it was the smoke from the offering was just going on the spreading around on the land but the Abel's offering the smoke from it went up to heaven. І тут далі сказано, що на Каїна і на жертву його не зглянувся Бог. And we read that the Lord який вірш? Четвертий вірш. Тут спочатку і зглянувся Господь на Авеля, на жертву його. Четвертий вірш, останній речення. And the Lord respected Abel and his offering. А на Каїна, на жертву його не зглянувся. But he did not respect Cain and his offering. І сильно розгнівався Каїн. And Cain became very angry. І обличчя його похилилося. And his face fell. І можна запитати, Каїн, чого ти розгнівався? And we could ask Cain, why are you so angry? На кого ти розгнівався? Who are you angry with? Хто тобі винен в цьому? Whose fault is this? Як часто це подібно на нас? And very often this is what we are like. Те, що я вже згадував. This is what I mentioned already. Як часто нам тяжко радіти успіху брата, сестри. It's very hard for us often to be happy with the success of our brothers and sisters. Чи можливо навіть близьким. Even our close people, our relatives. Сьогодні всяке є. We see everything today. І ми бачимо, що це не нове. And this is not new. Що Каїн розгнівався тому, що на Авеля. Cain was angry because of Abel. Він не міг пережити його успіху. He could not celebrate or live accept his success. Бог прийняв його жертву. God accepted his sacrifice, his offering. Бог зглянувся на нього. And God respected, he looked upon him. І це дуже його зачепило. And this really bothered Cain. Як часто зачіпає нас чи кого би то не було. Успіх наших братів і сестер. How often does success of our brothers and sisters bother us? Кажуть, якщо хочеш мати ворога, то будь успішний. And there is even a saying that if you want to have enemies, you become successful. Успішні люди мають багато ворогів. Because successful people have a lot of enemies. О, бо як там невідомий, неуспішний, то він собі спокійно живе. Because if you're not known and you're not successful, you live. Можливо, ми завидуємо тим людям, що успішні, видні. Perhaps we envy people that are successful, that are on you can see them on stage. Але коли б ми подивилися на їхнє життя, їхню боротьбу, можливо, ми б сказали, мені так добре, як є. But when we if we look at their life and what they have to go through, maybe we would say, "Oh, I'm okay with what I have." Але суть дрому, Каїн, чому ти гніваєшся на брата? Каїн, why are you angry with your brother? Подивися в своє життя. Look into your life. Заглянь своє серце. Look into your heart. Замість того, щоб гніватися, instead of getting so angry, being замість того, щоб інші речі якісь приймати і говорити, instead of saying the things or doing things, подивися на себе, look in your heart, поговори з Богом, talk to God.
І на Бога нема що гніватися. And you can't even be angry with God. Бо Бог святий і справедливий. Because God is holy and he's just. Він помилок не робить. And he doesn't make mistakes. Він бачить те, що невидиме. And he sees whatever you can't see. І тому Біблія говорить, що Авель приніс жертву кращу, ніж Авель, вірою. And the Bible says that Abel brought a sacrifice that was better because through faith. Тут грає віра. And faith is important in here. Ми можемо всі разом прославляти Бога. We can all worship God together. Але один прославляє від серця з вірою. But one can worship from the heart with faith. Він бачить, як Бог реагує. He sees how God reacts to it. Він прославляє його з радістю. He worships them, him with gladness. А інші, можливо, тільки устами. And others could be just saying the words. Нехай Бог поможе нам. May the Lord help us. Робити все з вірою. To do everything with faith. Але Бог наш добрий Бог. But God, our God is a good God. Він був, є і буде. He was like that and he will forever be like that. І тоді він став говорити до Каїна. So he started talking to Cain. Він вже розгнівався. Cain was already angry. Він допустив зло. He allowed anger to come into his heart. Але Бог промовляє до нього. But God starts speaking with him. Коли ти добре робиш, чи не піднімаєш обличчя, каже Бог до Каїна. God said to Cain, if you do well, will you not be accepted? Will you do you not lift up your face? In other words. А якщо, а коли недобре, то в дверях гріх підстерігає. І до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати. And if you do not do well, sin lies at the door, and its desire is for you. But you should rule over it. Це підтвердження того, що я попередньо говорив в минулих проповідях. This is the confirmation of what I was speaking about in previous sermons. Коли ми ходимо в любові, and when we walk in love, коли ми робимо діла добра, when we do our works of love and goodness, від Бога, from God, бо добро правильне воно від Бога. Because the good comes from God. То ми ходимо в правильній атмосфері. Then we walk in the right atmosphere. Наше обличчя сяє. Our face changes, it shines. І кажуть, що наше обличчя це показує стан нашого духа, душі. And our face shows the condition of our spirit and our soul. Часто можна прочитати по обличчі, що є на серці людини. And sometimes you can read on the face whatever is in the heart. І каже, якщо ти добре робиш, ти сяєш. And because if you do well, ти піднімаєш своє обличчя. You lift up your face. Ти дивишся людям в очі. You can look straight into people's eyes. В твоїх очах відображається Ісус. Because Jesus is reflected in your eyes. Халелуя. А якщо не добре, то ти упускаєш. Чому упустилося твоє обличчя? And if you do not do well, you put down your face. Why is your face down? І каже, Бог попереджує при дверях твоїх гріх. And God warns him, sin is at the door. Що це означає, що він ще не зробив гріха? What this means that he still didn't commit sin yet. Бог каже, зроби правильний вибір, можна іншими словами сказати. But God says, make the right choice. Візьми владу над своїми думками, бо гріх він починає, що би то не починає, воно починається з думок. Take authority, take dominion over your thoughts, because sin starts in your thoughts. Якщо ми не візьмемо владу над нашими думками, and if we don't take authority, take dominion over our thoughts, це приведе до неправильних дій і неправильних слів. This will lead to the wrong consequences, to the wrong words. Все починається з думки. Everything starts from the thought. Каже Бог, воно вже є в твоїх думках. And God says it's already in your thoughts. Цей гріх тебе підстерігає. This sin is lying at your door. І я не знаю, чи там в темі, чи без теми, але, можливо, Бог сьогодні комусь хоче сказати, гріх підстерігає тебе. And perhaps God wants to say to somebody today, warn them that God, тебе, sin is at the door. Він має своє пожадання, він тягне. And the desire, or its lust, it draws you. Гріх має силу. Because there is power in the sin. Але каже Бог, ти візьми владу. But God says you take authority. Вибери правильну дорогу. Make the right choice. Відкинь ті думки. Reject those thoughts. Відкинь ці пожадання. Reject які, можливо, those lusts and desires.
Я не знаю вашого серця. I don't know your heart. Я не знаю вашого стану. I don't know your condition. Але Дух Святий знає. But the Holy Spirit knows. І ви знаєте. And you know. Можливо, ви з чимось боретеся. Maybe you're fighting with something. Ваша голова засмічена. Maybe your head is full of. Це вас мучить. Dirty, unclean things, and this сьогодні Бог хоче сказати тобі. And God wants to tell you today. Через те слово. Through this word. Цей гріх тягне тебе. The sin is pulling you. Але ти вибери перемогти його. But you choose to have victory over. Вибери відкинути це. You choose to reject it. Прийми Божу пораду. Receive God's guidance and God's advice. А можливо, ти думаєш, це неможливо. Perhaps you say it's impossible. Я не маю сили. I don't have the power, the strength. Те, що я сказав, давайте повіримо всемогутнього великого Бога. And what I said before, let us trust and believe in Almighty God. Якого є сила. Who has this power. Щоб ти міг перемогти це. To overcome whatever it's you're fighting with. У Бога є сила. God has the power. Біблія каже, що я раз почув два рази, що в Бога є сила. The Bible says, Бог раз сказав, я два рази почув. Once it was spoken, but I heard it twice, that God, there is power with God. Бога є сила. God has the power. Бог не вимагає, не каже нам робити те, що ми не можемо. God cannot require us to do things we cannot do. А те, що ми не можемо, Він дарував нам Духа Святого. But whatever we cannot do on our own, He gave us His Holy Spirit. І тому ти думаєш, я не зможу. And you say, I cannot do this. Я не зможу так жити, як каже Святе Письмо. I could not live the way that the Scriptures instruct us. Я не зможу це все виконувати. I could not fulfill everything. Якщо ти будеш надіятися і дивитися на себе, ти ніколи не зможеш. If you look on only to yourself and trust yourself, але якщо ти повіриш всемогутнього Бога, but if you trust the Almighty God, і в Духа всемогутнього, and His Holy Spirit, Святого Духа, in the Holy Spirit, Він тобі поможе. He will help you. Він дасть тобі силу. He will give you strength. Перемогти всякий гріх. To overcome all sin. Стати над тими обставинами. To rise above the circumstances. Він підніме тебе силою своєю. Алілуя. Hallelujah. Слава йому. Каже, він тягне тебе, але ти мусиш над ним панувати. Зроби правильний вибір. And so the Bible says that the sin pulls you, but you have to rule over it. Make the right choice. Але, на жаль, Каїн не взяв це до уваги. Unfortunately, Cain did not pay attention to that advice. І не зробив правильного вибору. And he did not make the right decision. Він далі продовжив слухатися. То, що йому налягало на його серце, на його розум. He continued to listen to whatever was in his heart and in his mind. Ці звинувачення, ті всі догадки, то все. All these condemnations and perhaps whatever was the devil was painting in his heart. Дорогі брати і сестра, викинь все. You have to, dear brothers and sisters, throw everything out. Всяке звинувачення, всяке осудження. All the condemnations or all the всяке ожесточення. All the anger. Скажи, я не буду тому слухатися. And tell it, I will not listen to it. Моєму розуму, моєму серці це не має бути і права не має бути. In my heart and in my mind this has no place. Я підкоряюся Богові. I submit myself to God. Я підкоряю свої думки на послух Христові. I submit my thoughts to the obedience of Christ. Я буду слухатися Його. I will listen to God. Я вибираю любити, прощати, вміщати. I choose to love and to forgive. Благословляти. And to bless. Амінь. І ти будеш благословений. And then you will be blessed. А Каїн не зробив правильного висновку. Cain did not make the right choice. Не почув голосу Божого. He did not heed to the voice of God. Він його чув, але не послухався. He heard it, but he didn't listen. І привело didn't obey. До трагічних таких випадків. And this led to tragic circumstances. Результату, трагічного результату. Він вбив брата свого. He killed his brother. Нехай Бог поможе нам. May God help us. Чути голос Божий. To hear his voice. Покаже, хто не любить, ненавидить брата свого. Because the word of God says whoever hates their brother. Це все порівнюється те, як ми вбиваємо. This is equivalent to murder. Тому не ходім в такому стані ніколи. Then let us not walk in such condition перемагаємо of our heart. Перемагаємо це.
We have to overcome it. Бог нам дав силу перемагати. Because God has given us power to overcome it. Може, хтось скаже, що ми тут святі люди. Perhaps somebody say, oh, you're such holy people. Що до нас не приходять там якісь думки пожежливості якоїсь. But you don't have any thoughts or any lusts. Якоїсь зведення. Or any... Я хочу сказати, приходять. The thoughts come. Але ти маєш панувати над тим. But we have to have dominion, rule over them. Ти маєш брати владу над тим. You have to take authority over your thoughts. І відкидати. And to reject them. В ім'я Ісуса Христа. In the name of Jesus. Нас є сила в імені Ісуса. There is power in the name of Jesus. Трагічний кінець. We see what Cain's tragic end was. Ми бачимо, я хочу ще також нагадати про Лота. And let's see, I would like to remind us about Lot. Так бігло згадали про нього, який він зробив вибір. We mentioned him in passing, what choice he made. Він підняв очі, подивився кругом на землю, на те все, як сад Господній. And when he lifted his eyes to look at the land, and it looked like a garden of God. І зробив вибір. And he made the decision. І поселився там. And lived in that land. Але від неправильного вибору неправильні результати. But because of his wrong choice came the wrong consequences. Але навіть не то, що неправильне, а плачевне. These are not just wrong consequences, they are very, коли ми не робимо правильний вибір. Very sad, tragic. Коли ми не ставимо Бога на перше місце. When we don't put God into first place in our коли lives. Коли ми не піднімаємо очі до нього. When we don't lift our eyes to him. Коли ми не просимо його, щоб він дав нам наставлення і керування. When we don't ask for his guidance and counsel. Я минулий раз нагадував, як коли в наші часи люди бігли, йшли до пророків. I mentioned that in my time people used to run and go to pray with the prophets. І сьогодні є ті люди, які Бог особливо вживає. And there are people today that God uses. Але ти можеш отримати безпосередньо слово від Бога. But you are able to receive the word of God directly to you. Бог хоче говорити з тобою. Because God wants to talk to you directly. Ти ж є дитина Божа. You are the child of God. Він дасть тобі наставлення. He will give you guidance. Він тобі покаже. He will show you. Тільки шукай лиця його. But you have to look. Тільки до нього підніми очі. See his face. You have to lift your eyes towards him. І скажи: Господь, я без тебе нічого не хочу вирішувати. Lord, I don't want to make any decisions without you. Я не хочу робити ніякого вибору. I don't want to make any choices without you. Настав мене. Direct me. Покажи мені. Guide me. Show me. Розуми мене. Enlighten me. Give me wisdom. Щоб я міг зрозуміти волю твою. So that I understand your як will. Як ти дивишся на ці обставини? How do you see those circumstances? Де я маю жити? Where do I have to live? За кого я маю вийти заміж? Who should I marry? З ким я маю одружитися? Who should be my spouse? Я обмежений, я довіряю тобі. I'm limited, but I trust you. Покажи мені, настав мене. Show me, direct me. Ну, якщо, можливо, ти вже вибрав, то пізно, можливо, вже perhaps тоді молитися. Perhaps, if you made the choice, it's too late to pray now. Бо часто моляться, Господи, нехай буде твоя воля. Often people pray, may the, а вже your will Марусю be, вибрав. May your will be done, but he already chose their spouse. Господи, нехай буде твоя воля, а Маруся моя. Let your will be done, but Маруся, let her як be як би то вже не було, вона моя. However it will be, she will be mine. Так ми часто робимо. We often do it. Але це повинно в першу чергу бути. But we should seek the guidance and counsel of God first. Все, професія, вчитися, в професії, в your career, всіх сферах, in all aspects of your life, їхати, не їхати, whether you should go somewhere or not go somewhere, все ми можемо принести до нього. We can bring everything to him. Якщо ми принесемо до нього, and when we bring everything до Всевишнього, люблячого Бога, батька нашого, він любить це. He loves it. Це його розположує. This is what opens his heart. Він бачить, як ми потребуємо його керування. Because when he sees that we need him and his guidance. Він наказує ангелам. He commands his angels. І вони несуть поміч і відповідь. And they bring the help and the answer that вони служать нам. Because they are the ministering spirits. Hallelujah. For us.
Який чудовий наш Бог. Our God is wonderful. Але Лот підняв очі, чи подивився кругом себе. But Lot, instead of lifting his eyes to God, he just looked around himself. Коли ми вибираємо те, що ми бачимо нашими очима фізичними, if we choose things that we see with our own physical eyes, те, що нам подобається, things that we really like, те, що для нас засвітилося, something that just shined, that spoke to us, воно часто потім потемніє. And very quite often it becomes dark later on. Потім принесе неправильні результати. And it brings the hard consequences. Великі проблеми. And big problems. Тому дай Боже нам мудрості. So may the Lord give us wisdom. Дай мені мудрості. Give me wisdom. Я прошу Духа Святого. I ask the Holy Spirit. Дух Святий, нагадуй мені. The Holy Spirit, remind me. Коли мені потрібно приймати якісь рішення. When I need to make decisions. Щоб я не робив це поспішно. So that I do not make it in haste. Бо я часто ми так в тому водовороті життя, що навіть забуваємо, що нам треба підняти очі до Бога. Because quite often we're so busy in this life that we forget that we need to lift our eyes towards зробили, God. Зробили, вирішили, а тоді, о, Боже, поможи. And then we made a choice, we decided something, did something, and then we go, "О, Lord, help." Якщо ми вже вибрали, зробили, то кажемо, Боже, положи печатку благословення. Sometimes we make our own decision and then we ask а God Бог to каже, put а де ти був His раніше? Stamp of blessing on it. Я тобі був показав дорогу. And God says, "Where were you before? I would have showed you the right way." Кращу дорогу. The better way. А ти вибрав сам. You chose yourself. І тепер я тобі поможу. And I will help you now. Поможу нести те, що ти набрав. I will help you to carry what you have gathered. Але ти міг того не брати. Gathered, but you did not have to do this. Ти міг свободно йти. You could have walked freely. Ти міг радуватися життям. You could have enjoyed life. А ти, ну, несеш ношу. But now you have to carry what you have і Бог помагає. The consequences of your decisions. І повертає часом це на добре. And God helps and he even turns things for the better. Але є краща дорога. But there is a better way. Просто спілкування з Богом. This all is in the fellowship and our relationship with God. Проводити час з ним. To spend time with him. Молитися в інших мовах. To pray in tongues. Коли ми молимося в інших мовах. When we pray in tongues. Розкривається книга, яка про нас написана. The book that is written about us, it's opened up. Бог написав про нас. Because God has written a book about us. І ми починаємо це читати. And we begin to read that. Як читати? Воно приходить в наш розум. How do we read it? It comes into our mind. Ми починаємо бачити, як нам жити. We begin to see how we should live. Ми починаємо бачити, куди нам направлятися. We begin to see the direction where we should go. В всіх сферах. In all aspects of our lives. Приходить відкриття від Бога. Revelation from God comes. Це що означає? Приходить, відкривається нам та книга Божа нашого життя. Because then that book that that God has written for us, it opens, revealed to us. Тому нам так треба проводити час з Богом. That's why we need to spend time з Його with God. Словом. With His word. В Його благодаті. In His grace. Щоб наш розум був просвітлений. So that our mind is enlightened. Щоб ми могли робити правильний вибір. So that we are able to make щоб the right Дух Святий choices. Міг керувати so нами. So that the Holy Spirit may direct us. То просто чудово, як Дух Святий керує. It is wonderful when the Holy Spirit directs you. О, халелуя! Hallelujah. Який чудовий Дух Святий! How wonderful is the Holy Spirit! Я думаю, що ви багато, можливо, молилися про це, ви щось втратили. Чи щось десь положили і не можете знайти. Perhaps you have experienced this when you started, you lost something and you asked, you couldn't find it and you asked the Holy Spirit for help. І ви все перешукали. You've looked everywhere. Всі куточки подивилися. Every corner. Все підняли. You lifted everything. Немає. You can't find it. І все, не можу and знайти. And that's it, I can't find it. І я чув свідчення пастора цього, ну, одного пастора. I heard a testimony of one pastor. І він розповідає, що він втратив посвідчення, те, що він приїхав в Америку.
And he said that he lost his document that was confirming his status in America. Ну, десь положили і не можна знайти. And he couldn't find it. He put приїхав it somewhere. Приїхав ще молодим хлопцем. When he came, he was a young boy still. І все треба документи робити. And he needed to do some documents. Ту зелену карточку і все, нічого не можеш робити без цього документа. To apply for the green card and you could not do it without the confirmation that you arrived. І проходять роки. And years went by. Один раз він спілкувався з Богом. Ну він не один раз, він став спілкуватися з Богом. And when he would talk to God, he Ну, якщо ви всі знаєте, це Андрій Шаповал. Андрій Шаповал. І він каже: "Вже Бог йому каже, що ти поїдеш в народи проповідувати". And God told him already that а he will go and preach буде? To the навіть to документів the немає ніяких. And he said to God, "How will it happen? Каже, I don't have documents." І говорю з Богом. And once he said I was sitting and talking to God. Просто так. Just like that. Неформально. Not formally. А просто кажу: "Боже, ну мені ж треба, де ж то є?" And he said, "Lord, I need it. Where is this?" І каже: "Просто він чує голос: "Встань!" And he said he heard the voice: "Get up." Я кажу: "Встаю." And I got up. Іди туди. And said, "Go over there." Керування просто. Direction. Приходить до якогось там серванта чи що-то там. He went into some cupboard. Відкривають ту дверку. Open this door. Піднімають ту баксу. Open this, lifted this box. Бери ту книжку. Take this book. Відкриває її. Open this book. Відкриває, а там воно лежить. And it, the document was right in that book. Каже, наш Бог великий Бог. Our God is a great God. Халилуя. Якщо ми нуждаємося в ньому. When we have a need in him. Як ми шукаємо його. If we seek him. Він проникає всі наші питання. He takes care and looks after all our Я просто questions. Захоплююся, коли I я чую, який мій Бог. Це не тільки Бог Андрія. This is not just God of Andrei. Це не Бог тільки Авраама. This is not just the God Він of каже, Abraham. Я Бог Авраама, Ісаака і Якова. He said, I am the God of Він наш Бог. Isaac and Jacob. And Він той самий Бог. And he is the same God. Він не змінився. He hasn't changed. Халилуя. Halleluja. І якщо, я просто привів приклад, якщо ми нуждаємося, він надприроднім способом проговорить до нас. And if we have a need in him, he will speak to us supernaturally. Якщо ми проводимо з ним час, if we spend time with him, він нас наставить. He will direct us. Ну, Лот подивився. But Lot looked around. Ну, це було дуже просто. It was very simple. Це дуже просто. Подивився і вже прийняв рішення. It's so simple. Sometimes we look and make a decision. А потім? And then, не можеш повернути. You cannot turn it, change it back. О, скільки раз, я думаю, було в вашому моєму житті. How many times it happened in our lives, in скільки mine and yours? Скільки я, кажу, Господь, доки я буду помилятися. And how many times I say, Lord, how many times will I make those mistakes? Нагадуй мені, Дух Святий. Remind me, Holy Spirit. Просвітляй мене, Дух Святий. Enlighten me, Holy Spirit. Щоб я міг правильно робити вибір. So that I will be able to make the right decisions. Щоб я приходив до правильних рішень. So that I would, my decisions would be correct. Бо цей чоловік вибрав. Because this man chose. Вибрав прекрасну землю. Chose the beautiful land. Але він не дивився, що та, то грішні люди там. But he didn't pay збочені. Attention to the fact that there were sinful people living there. І що йому прийдеться там жити. That perverted and that he will need to live among them. Ну окей, він, можливо, сильніший віри. Perhaps he's stronger in faith. Але там будуть жити твої діти. But your children will live твоя there. Твоя сім'я. Your family. Я вже нагадував, куди ти поведеш їх. And I said, where would you take your children? Там немає церкви. There is no church. Там немає спілкування. There is no fellowship. Правильного, Божого. The right fellowship. Що ти будеш робити там? What will you do there? І ще можна більше продовжувати, ще більше, глибше, що Бог має план для твого життя. And we will continue, but God has a plan for your life. І ти можеш його виконати успішно тільки тоді, коли ти будеш в правильному місці в правильний час. And you can fulfill it successfully only then when you are in the right place in the right, at the right time. І, але так не сталося. But it didn't happen like that for Lot. І що сталося? What happened? Він прийшов, це ми знаємо, Содом і Гомора була знищена. We know that Sodom and Gomorrah, they were destroyed. І
Бог там пише, що Бог згадав Авраама. And it we read that God remembered Abraham. І вивів Лота. And because of that he let Lot out. Ви бачите, по великій милості своїй. See, because of his great mercy. Через мужа віри. Because of the man of faith. Бог помилував племінника Лота. He actually had mercy on his nephew Lot. Я вже казав, що ми можемо приносити благословення для нашої сім'ї. And I already mentioned that we could be the source and we could bring the blessing to our families. Ми можемо стати джерелом благословення. We could become that source of blessing. І милості Божої. For blessing and mercy for our families. І коли прийшли ангели, щоб вивести Лота. And when the angels came to lead Lot out, то пішов він і дружина його і дві дочки. So we know the story that him and his wife and two daughters went. Зяті не пішли. The sons-in-law didn't go. Вони подумали, що він жартує. Because they didn't take him seriously. They thought he was joking. Колись нас так говорили, ну, напевно, він жартував багато до того. Perhaps I heard this said that perhaps he was joking a lot. Я не думаю. I don't think so. Ви сьогодні говоріть людям правду. To tell people the truth today. Вони будуть сміятися, коли ти жартуєш. They will start laughing at you and say, you're joking. Is that possible? Ми часто і тут навіть ми сидимо і думаємо, не може бути. And sometimes we even sit here and we think it's not possible. Якщо Бог сказав, все буде. If God said so, it буде так, як він сказав. And it will happen the way he said it. І що? And so what happened? Вони вийшли. And they left. Жінка оглянулася. And when his wife turned стала back, соляним столпом. Became the pillar of salt. Він пішов з дочками. And he went with his daughters. Ви знаєте, що сталося? And you know what happened. Напоїли алкоголем. He got drunk. Ви бачите, що алкоголь приносить? And you see what alcohol does. Він просто затуманює розум. It clouds our mind. Він веде неправильні до неправильних речей. It leads us to the wrong choices, to the wrong things. Диявол використовує цей стан. And the devil uses the stun, the condition of drunkenness. Дочки напоїли його. His daughters, they made him drunk. Породили дітей від нього. And gave birth to children from him. І стали Моабітяни і Амонітяни. And became Moabites and Ammonites. І від проклятого народжується прокляте. And from the curses люди, які несли прокляття. Born. And these are the people that brought curses. І вони були ворогами завжди Ізраїля, and Божого народу. They were always the enemies of Israel, the God's people. Можна продовжувати ще дивитися на це. And we can continue to look at that. Це чудова історія, прочитайте і вчіться, this як ми читали сьогодні. This is an awesome story to learn from. Але ясне одне. But we can see one thing clearly. Втратив сім'ю. He lost his family. Породилися неправильний рід пішов. The wrong generation started being того, born. Щоб рід благословений instead пішов. Of the blessed generation. Для нього і для покоління. For him майбутнє. And for his generations. Принесло великі втрати. This was a tragic consequence, tragic losses. Неправильний вибір приводить до неправильних результатів. Wrong choices lead to wrong consequences. До трагічних результатів. To tragic results. І в Новому заповіті я в Тимофія написано, я просто нагадаю. In Timothy we read. В другому посланні, 4 розділ, по-моєму. Каже апостол Павло: Димас мене залишив, полюбив цей світ. Apostle Paul says that Demas left me having loved this world. Докладно написано, Демас мене залишив, вибрав цей світ. And in detail it says Demas left me because he chose this world. Це означає, що перед тим він там каже привіт передавати в другому посланні привіт від Демаса. And because we will read that before he was with Apostle Paul and he would write in his epistles to greetings from Demas. Був такий чоловік, який називався Демас. There was a man that was called Demas. Який служив разом з апостолом Павлом. Ministered together with Apostle Paul.
О, він навіть від нього привіт передавали. He would send greetings to churches from Demas. А потім він з великим жалем каже, він мене залишив. But later on with great він вибрав цей світ. He said the apostle said Paul said that he left him and having chosen this world. Я хотів би нагадати сьогодні. And I would like to point out to you today. Дорогі брати і сестри, dear brothers and sisters, хто буде чути тільки? Whoever hears this, якщо ви вибрали Бога, if you chose God, пішли за Богом, if you went after him, спаліть ці мости, burn all the bridges, немає повернення, there is no way back, немає виходу іншого, there is no other way, тільки вперед, only going forward, тільки з Богом, going with God. Бо апостол Петро каже, друге послання апостола Петра, apostle Peter says in second epistle, другий розділ, 2 Peter 2. Я хочу нагадати це місце. I would like to remind you of this passage of scripture. Коли ще жив мій тато, when my father was still alive, він приїхав тут в Канаду і став кореспондентом. When he came to Canada and became a correspondent. Він ходив в церкву з магнітофоном. He would come and with his little recorder to church. Він все записував. And he would record everything. І одного дня, коли він ще трохи давніше ще був добре в здоров'ї. And one day when he was still strong and він healthy. Він сидить собі в кімнаті і там ті касети свої включає. He sits in his room and turns all these tapes. Я чую, я проповідую. And I heard my sermon. Я якраз говорю з цього місця. And I'm preaching from this passage of scripture. Я говорю, ми прочитаємо зараз. Let us read this. Друге послання Петра, другий розділ, 20-й вірш. 2 Peter 2:20. Бо коли хто втече від нечистоти світу через пізнання Господа і Спасителя Ісуса Христа, а потім знову заплутується ними, та перемагається, ми ж сьогодні багато про це говорили, то останнє буває для них гірше першого. For if after they have escaped the pollutions of the world through the knowledge of the Lord and Savior Jesus Christ, they are again entangled in them and overcome, the latter end is worse for them than the beginning. 21-й вірш. Бо краще було б не пізнати їм дороги праведності, аніж пізнавши вернутися назад від переданої їм святої заповіді. For it would have been better for them not to have known the way of righteousness than having known it to turn from the holy commandment delivered to them. Що це означає? Дороги назад немає. What does this mean? There is no way back. І це дуже правильно. And this is correct. Бо на цю дорогу, яку ти вибрав. Because the way that you have chosen. Якщо ти вибрав Бога. If you have chosen God. Ти вибрав вічність. You have chosen eternity. Ти зробив правильний вибір. You have made the right choice. Не розмінюйся на ці дешеві речі. Do not exchange it for those cheap things. Не розмінюйся на диявольські приманки. Don't change it for the devil's little tricks. Бо це приманки. Because these are just tricks. Життя в Ісусі Христі. And the life of Jesus життя Christ в Бозі. In God. Бо і далі продовжує апостол Петро те, що, як би сказати, ми б говорили, то хтось би образився, як би так говорити. But apostle Peter continues, and if we said it, like, perhaps people would be offended if we said it like that. Бо їм трапилося за переданою приказкою. Вертається пес до своєї блювотини, та помита свиня йде валятися в калюжу. But it has happened to them according to the true proverb. A dog returns to his own vomit, and a sow, having washed to her wallowing in the mire. Це просто більше вже сказати нема що. And there are no more words needed for this. Як ми обмилися. If we have been washed. Як ми очистилися. If we've been cleansed. Але нам треба переродитися. But we have to be reborn. Щоб нас не була свиняча натура. So that we will not have this pig's nature. А щоб у нас була натура Божа. That we will have the nature of God. Ви знаєте, чим відрізняється овечка від свині? And do you know the difference between the lamb and the pig?
Бо овечка може теж впасти в якусь калюжу. But because a lamb can also fall into some Але вона скоро звідтам вибирається і обтрушується і так далі. But the lamb just get up quickly and try to shake all the dirt out. А свиня то її стихія. But for the pig, this is her place. То їй там добре. This is where it feels comfortable. Вона проводить там час. This is where it spends its time. Тому нехай у нас буде овеча натура. Let us have the nature Божа of a lamb, God's nature. Бо впасти можна. Because you can fall. І це буде. And it will happen. Але вставай. But you have to get Обтрушуйся. Up. Shake it off. Скажи, в мене не свиняча натура. Tell, you say to yourself, в мене I don't Божа have the натура. Pig's nature, I have God's Вертайся. Nature. Go back. І коли я слухав, як я нагадав, тато там включав і я почув це. And when I was listening, when my father turned it on, я вернувся назад. And I heard and I went бо back. Бо то було б вже роки тоді назад. And I went back, it was already years ago. І я подумав, скільки людей перейшло. And I started to think how many people have gone through. Я тоді зрозумів. I understood. Який Бог великий. How great God, як Він God любить is. Людей. How he loves як people. Він наперед попереджує. How he warns як Він хоче застерегти. How he wants to prevent us from doing. Дорогі брати і сестри, не вертаймося назад. Do not go back. Не do дивіться not turn назад. Back. Do not go Ви look зробили back. Правильний вибір. You made the right choice. Ідіть вперед. You have to move Ідіть forward. До Ісуса. Go to Jesus. Падайте в Його руки. You fall into Просіть His Нього embrace. Сили. Ask Him for strength. Він має силу тримати нас, провести нас and to lead до кінця. Us to all to the end. Алелуя! Алелуя! О! Нехай ім'я Господнє буде прославлене. May the Lord's name be glorified. Можна відкрити до Филипіан. We can open the book of Philippians. І апостол Павло каже, Apostle я, Paul says, я вибрав. I have made a choice. Я вибрав Ісуса. I have chosen Jesus. Я вибрав пізнання Його. I have chosen to know Him. Я те все поважав за сміття, вважаю. Everything else I have considered as done, as А в нього garbage. За сміття то були великі речі. То не було на так на людський розсудок сміття. Because from a human perspective the things that he had Він were був not garbage. Єврей з роду такого благословеного. He was a Jew from a blessed generation. Він був ревнитель закону. He was zealous for the law. Він вчився великого мужа на той час славного Гаманіїла в ногах його каже виховувався. Student of a great teacher Гаманіїл. Перед ним була відкриті двері. The doors were open before him. Він йшов до священника і пересвященика. He had access to a priest and high priest. Перед ним були б схилялися ці євреї. All the Jews, other Jews would bow down to him. Але він вибрав Христа. But he chose the Christ. Він каже, те, що для мене було надбанням, я його поважав за сміття. And he said, whatever I considered to have those accomplishments, я вибрав його. I consider those accomplishments as garbage. Я йду за ним. I have chosen і to ті, follow him. І ті, що, можливо, були б його шанували і підносили. And perhaps those people that could have honored and вони його стали him бити up, і ганяти. They started persecuting him and beating Але him він ні на що не дивився. But he did not pay attention Він казав, to anything. Я не вважаю свого життя за ціне. He said, I do not count my life as for anything. Це as, покликання. As long as I would fulfill the calling that the Lord called me to. Нехай це буде цінним для нас. And may this become very precious to us. We Давайте have встанем. A great calling. Let us all stand and praise the Поклонимся Lord. Йому. And let us worship Віддамо Him. Хвалу. Let us worship Him Дорогоцінний and praise Him. Наш. Hallelujah. Ми дякуємо Тобі, що Ти вибрав нас свого часу, що Ти вибрав Сина Свого Ісуса, який пішов за нас на хрест, який вмер на хресті, який звершив для нас спасіння. І ми сьогодні, Господи, поможи нам всім робити правильний вибір. Поможи нам йти за Тобою. Поможи нам стати над тими всіма пожадливостями, диявольськими, гріховними, які нас тягнуть. Поможи нам перемагати цей світ. Поможи нам служити Тобі з радістю. Поможи нам любити Тебе в повноті. Поможи нам, щоб Тебе пізнати, як Ти пізнав нас і досягнув нас. Слава Тобі!
Алелуя! Нехай ім'я Твоє прославиться! Я благословляю моїх братів і сестер! Я благословляю Твій народ на цьому місці! І дай їм Твоє помазання і Твою мудрість, що вони робили правильний вибір, правильне рішення! Поможи мені! Поможи нам, Дух Святий, щоб ми були успішні в цьому житті! Щоб через наше життя Ти прославився! Щоб Твоє ім'я було звеличене! Щоб наше життя було славою Тобі, щоб наше життя було славне, щоб наше життя було, наш кінець був славний. О, щоб ми могли зустрітися з Тобою, щоб Ти міг бути задоволений нами і сказав: «О, благословений раб, блажений раб, війди в радість Пана свого». Господь, благослови Твій народ на цьому місці, оживи його, підніми його, просвітли його світлом Твоїм. Нехай очі наші будуть відкриті, і розуміння Твоє прийде. Нехай, Господи, збережеш нас вірі, щоб ніхто не оглядувався назад, а ті, які відступили, які зневажили, поверни їх, в Тебе є сила. Ми молим Тебе, Владико, соверши чуда Твої для слави Твоєї. Алілуя! Хвала Тобі, Ісус! Алілуя! Алілуя! Слави Тебе, осяє своїм лицем, я вибору, Господи, захисти Тебе, та
Нехай вони будуть наповнені кращими в Дусі Святому,
Аллилуйя! Нехай вони мають спільність з тобою, чарівничний Бог. Нехай, Боже, ти, Боже, будеш милостивий до них. Засяй вони прицем своїх і будь милостивий до них. О, до їхніх, Боже, і прогріхів навіть. Дай їм зрозуміти це все, дай їм каятися, поможи їм сховати. Нехай, Боже, їхня природа буде змінена. Усили їхнє серце твою природу, твою любов, твої почуття, твої бажання. Твій мир, галилуя, нехай ти звернеш на них лице своє і дасиш їм мир. Мир твій, шалом Божий, нехай вони будуть успішні, благословенні, захищені, покриті на всякому місці. Нехай, Господи Боже, вони мають мудрість від тебе. Нехай, Боже, перед ними відкриваються двері твої. Аллилуйя! Нехай вони, Боже, будуть мудрічні 10 разів, 100 разів золотих халдеїв. Господи, на них нехай спочине на них дух мудрості, дух розуміння і пізнання, дух творчості і мистецтва. Ім'я Ісуса, нехай вони творять, Боже, нове все. Аллилуйя! О, нехай вони пишуть пісні, нехай вони пророкують, о, нехай вони проповідують Євангелію в Бусі, краще, як ми, ім'я Ісуса, нехай вони підуть далі, доки не дійшли, нехай, Господи, ти дасиш їм велике пізнання, о, тебе Бога живого, віддаємо їх у руки твої, захист твій, огороди їх в дорозі, огороди їх в транспорті, огороди їх в школі, огороди вони будуть йти, покриють твоїми захистом крові, щоб ніякий вірус, ніяка зараза їх не торкалася. Ім'я Ісуса, ми благословляємо ту землю, ми благословляємо, щоб та земля була зцілена, о, щоб той вірус пропав з усім. Ім'я Ісуса, що він не мав тут сили. Ім'я Ісуса, а народу твоєму поможи нам близько тебе, шукати лиця твоєго, о, і любити тебе, і славити тебе. Бог наш, віддаємо їм твої руки, і хочемо сповідувати твоє слово, та як ти сказав, я і Біблі будемо служити Господу. Давайте, брати і серце, скажемо, я і Біблі будемо служити Господу. Я єдиний будем служити Господу, я єдиний будем служити Господу, бо він наш Бог, він наша вічність, він наше життя і благословіння. Ава, Отче, слава тобі на віки. Амінь. Алелуя. Алелуя. Дух Святий. Перше, я прошу вийти.